Єдиною об'єктивною відповіддю на загрозу балістичних ракет є отримання ракетного озброєння від союзників і можливість знищувати пускові установки в РФ та Білорусі. Всім все понятно. Про це в ефірі «Еспресо» сказав головний редактор видання «Оборонний експрес» Олег Катков. Є шлях проти балістичних ракет. На мій погляд, єдиною об'єктивною відповіддю на цю загрозу є отримання далекобійного ракетного озброєння від союзників. Мова йде не тільки про «Атамс», але й про інші системи. Є і крилаті ракети повітряного базування, які можуть бути інтегровані під крило радянських машин, зазначив експерт. На думку Каткова, має бути зняття будь-якої заборони на знищення таких цілей, як пускові установки для ракет на території Білорусі та РФ. Треба розуміти, що нам ніхто не дасть ту кількість комплексів протиракетної оборони, щоб захистити всю Україну. Єдиний аспект, який є оптимальним, це саме полювання на пускові установки в самій РФ та Білорусі, підсумував він. Звідки випускаються ці ракети? Як буде виглядати установка? Де вона має бути розміщена? Ну, ми розуміємо, де вона буде розміщена, але, можливо, тут нарешті актуалізується питання законної цілі не на території нашої країни. Так, абсолютно. Тут справа в тому, що є ж інший шлях, який, мені здається, єдиним. Тому що, коли ми говоримо про патріоти, то їх мало в світі. І, наприклад, Польща замовляє 4 роки тому за 4,75 мільярда 4 комплекси патріот, отримує їх місяць тому і ще навіть не постачало, не поставило на бойове чергування. То, і, на мій погляд, єдиним зараз об'єктивним відповіддю на таку загрозу є отримання далекобійного ракетного озброєння від союзників. Мова, знову-таки, йде про атака. Але не тільки про нього, тому що є і крилаті ракети повітряного базування, які можуть бути інтегровані під крило радянських ще машин, які є у розпорядженні Збройних сил України. І зняття будь-якої заборони на знищення саме таких оцілей, як пускові установки для ракет, на території як Білорусі, так і Російської Федерації, в принципі. І треба розуміти, що нам просто ніхто не зможе дати ту кількість протиракетних комплексів, для того, щоб захистити всю Україну. Тобто єдиний аспект, який, на мій погляд, є єдиним оптимальним шляхом, це саме завдання і полювання на такі от пускові установки на території РФ та Республіки Білорусь. Збройні сили України знищили більше 300 дронів-шахідів. Тільки за минулу ніч збили 6 ворожих безпілотників камікадзе, повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Окупанти вже використали понад 400 шахідів. Загалом, за даними української розвідки, Росія замовила в Ірану щонайменше 2-2,5 тисячі дронів. Тобто ворог вже запустив чималу кількість безпілотників. Нині загарбники стали рідше використовувати шахіди. Є кілька факторів, що, можливо, не довезли ще ті шахеди, які вони позамовили. Можливо, ще не скрутили їх, там, не привели до бойового порядку, не підвезли до місць запуску. Можливо, заощаджують, зрештою, щоб більш масованіше завдавати тих ударів. Можливо, погодні умови впливають на їхнє використання, тому що це все ж таки літальний апарат, якби це все чи це безпілотний, баражуючий боєприпас, на нього впливають фактори погоди. Ну, стосовно надання ППО, вже є інформація від Пентагону про те, що НАСАМСи нам надають, там IRIS-T1 працює, ще чекаємо, ще нам там нададуть. На жаль, допомога ця пожвавилася тільки після ракетного терору, цього масованого, яке від 10 жовтня почалося. Що може бути ще от саме в озброєнні для закриття неба? Ми ж також свідомі того, що цих систем ППО, їх не так багато, можливо, як нам хочеться, як нам потрібно. Потрібно в наших партнерів. В першу чергу, так, потрібно його надавати максимально в потрібному обсязі для України. І другий момент, потрібно нарешті запускати виробництво. Це взагалі ключовий момент, переломний момент для історії української перемоги. Наразі поки що він не відбувся, але ми всіми силами наближаємо цей момент. Щоб країни, ті, які можуть, власне, інтенсифікувати виробництво такої зброї, вони цей процес запустили. Чому? Тому що це зніме відразу декілька питань. Перше, ті країни, які ще зараз вагаються, чи надавати Україні і системи ППО, і важке озброєння, і навіть танки «Леопарди», вони отримують аргумент, що ось, дивіться, ми
будемо запускати продакшн, тобто виготовляти, і ви зможете те, що ви віддали Україні, замістити, купити нове. І другий момент, ті самі країни, які це виробництво запустять, вони зможуть набагато в більших обсягах доставляти Україні оце от потрібне озброєння. Тому що зараз ми говоримо про те, що, звісно, це дуже хороші новини стосовно того, що нам зброї будуть надавати більше. Але це не те, що потрібно, це зовсім не ті обсяги, які забезпечують не просто перемогу, а максимально швидку перемогу України. Ну і ще одна болюча тема – це Іран і його співпраця з Росією. Ви вже бачили інформацію, по-перше, CNN пише, що Іран готовий передати РФ дронів і до 1000 балістичних своїх ракет. Дронів цих буде не одна сотня, це вже ГУР український, я, на жаль, просто не пам'ятаю цифру, але писали про це. І ну, Іран треба якось зупиняти, ну, тому що, по-перше, він там підтримує нашого ворога, є фактичним його союзником. Ну, а по-друге, це ж для світової спільноти, фактично, ну, демонстрація того, що от дивіться, десятиліття ваших санкцій, а вони все одно роблять там і дрони, і балістичні ракети. Ну, як так тоді? По-перше, тут треба, щоб була максимально швидка і максимально така жорстка відповідь на ці дії Ірану. Тобто, очевидно, що той санкційний пакет, який був запропонований, він не є достатнім, якщо він дозволяє фактично Ірану поставляти озброєння, яке використовує Російська Федерація. Тобто, має бути дуже чітка отака от резолюція, яка не дозволить жодних таких от подвійних трактувань, що це дійсно іранська зброя зараз працює на знищення України. І другий момент, тут уже, мабуть, немає часу і немає простору для дипломатії, тут має бути просто повна блокада торгівельних відносин з Іраном, це стосується всіх інших країн світу, тому що Україна своє слово вже сказала максимально, і тільки таким чином, от зробивши такий от прецедент, показавши, що ті країни, які зараз будуть посібниками країни спонсора тероризму, вони теж отримують максимально жорстку відповідь. Цей процес наразі теж, на жаль, залежить від певного політичного лідерства Сполучених Штатів Америки та країн, які відіграють ключову роль в регіоні. Дякую дуже, Марія. Марія Голуб, експертка з міжнародних відносин та євроінтеграції в мережі ANS, була з нами на зв'язку. Говорили ми дуже багато тем, і зернові угоди, і як мали би покарати Росію за ці її демарші, за її шантаж. А знову вони взялися шантажувати світ продовольчою безпекою. Говорили про те, що Іран, відповідь на дії Ірану на постачання балістичних ракет Росії і постачання дронів теж має бути рішучішою. Ну і про те, як наші партнери допомагають нам і озброєнням, зокрема, системами протиповітряної оборони, і для відновлення нашої інфраструктури. Я нагадую, що Євросоюз заявив про готовність постачати Україні електроенергію, і ми синхронізовані з березня місяця з європейською енергосистемою, тобто це може бути як експорт, коли Україна дає свою електрику, так і імпорт, коли Україні дають свою електрику. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.